У нас з'явився гість у студії. Це начальник патрульної поліції в Чернігівській області Андрій Думич. Ми раді вітати вас і бачити в нашій студії. Доброго вечора. Перше запитання до вас. Проходила у нас всеукраїнська акція «Пішохід» за участю журналістів. Скажіть, будь ласка, мета цієї акції, які дала вона результати? Вона не проходила в один день. Вона розпочата з 1 квітня і закінчиться аж 30 червня. Це комплекс профілактичних заходів під умовною назвою «Пішохід». Все воно буде включати багатопрофільну роботу, це і роботу превентивну, і роботу вже безпосередньо наших патрульних по виявленню правопорушень і з боку пішоходів, які порушують правила дорожнього руху, і з боку водіїв, які так само не надають перевагу пішоходам. В цей день було, як ви кажете, проведена акція в один із днів. Долучилися до цієї акції журналісти, які висвітлювали дану подію. Було проведено багато профілактичних бесід, декілька винесено постанов і накладено на правопорушників відповідні покарання. Як показала ця акція, пішоходи, наскільки часто вони порушують правила дорожнього руху, переходять за межами пішохідного переходу? Є такі випадки, правда ж? Ну, я скажу, що нам не потрібно, для того, щоб з'ясувати, наскільки часто порушують пішоходи, проводити такі акції. Це видно неозброєним оком пересічному громадянину, а патрульні поліцейські, безпосередньо ми додатково ще проводимо аналізи, які нам показують, що це дуже велика проблема і через ці порушення дуже часто трапляються дорожньо-транспортні пригоди. Які стягнення, штрафи передбачені для пішоходів? Ну, саме стягнення, воно не дуже велике, це від попередження і до 51 гривні, це якщо пішохід тверезий. Якщо пішохід на підпитку, то трошки більший штраф, близько 130 гривень. А в чому різниця між попередженням і, власне, штрафом? Чи це залежить від того місця, де я буду переходити? Чи в результаті мого, наприклад, переходу в незрозумілому місці, наприклад, там трапиться дорожньо-транспортна пригода? Я це мав на увазі. Поліцейський під час розгляду справи, він бере до уваги дуже багато чинників. Це і місце вчинення правопорушення, наскільки інтенсивний рух, чи завдавав він перешкоди іншим учасникам дорожнього руху, і майновий стан, чи спроможна людина сплатити навіть той штраф. Тобто це під час розгляду справи поліцейський повинен зважати на ці чинники. Дякую. Це, власне, механізм мене найбільше цікавий. Під час цієї акції ви звертали увагу на пішоходів більше, але все ж таки на водіїв ви також, напевно, реагували. Як вони? Чи зупиняються, чи пропускають тих же самих пішоходів, тому що я вам можу сказати чесно, що не завжди автомобілісти охоче пропускають пішоходів. Однозначно на дорозі чемними повинні бути як пішоходи, так і водії, для того, щоб не було порушень. І зачасту там, де є поліцейський, порушень виявляється найменше, ну менше, ніж там, де поліцейських немає. Звичайно, там, де водії бачать патрульний автомобіль або працівників поліції, вони більш ретельно стежать за дорожньою обстановкою, надають перевагу пішоходам. Але така робота також проводиться і, знову ж таки, наголошу на тому, що вона не буде проводитись один день, це буде... Ці цільові відпрацювання будуть проходити протягом 3 місяців. В нічний час я хочу запитати, як може себе застерігти той же самий пішохід? Це що потрібно одягати на себе? Наскільки я знаю, є якісь такі речі, які можна одягати, щоб пішохода можна було бачити там за декілька кілометрів. Ну, перш за все, я хотів би зазначити на тому, що сам пішохід повинен правильно вибрати місце для руху свого, тобто рухатись, якщо це є тротуар, по тротуару, якщо це узбіччя, по узбіччю і в напрямку руху автомобіля. Звичайно, треба вжити усіх заходів, щоб освітлити себе на дорозі, щоб водій бачив тебе на дорозі, тобто це якнайменше це повинен бути світлий одяг. Є спеціальний одяг з світловідбиваючими вставками. Так само це дуже ефективно позначає пішохода на проїжджій частині. Тепер після пішоходів, точніше від пішоходів до велосипедистів. Зараз ми розуміємо, що теплий сезон підходить, їх з'являється все більше. Чи часто велосипедисти стають причиною аварій і яким чином взагалі вони мають керувати керуватися правилами дорожнього руху? Пішоходи, велосипедисти, водії механічних транспортних засобів – це всі учасники дорожнього руху. Всі повинні виконувати правила дорожнього, дотримуватись правил дорожнього руху. В нашому місті зараз дуже сильно розбудовується сама інфраструктура для велосипедистів. Ремонтуються дороги, під час ремонту доріг вже передбачаються велосипедні доріжки. Тобто самим велосипедистам вже зручніше правильно розташувати себе на проїжджій частині, їм залишається невеличка частина – це дотримуватись правил дорожнього руху. Знову ж таки, в темну пору доби велосипедисти повинні чітко зазначити себе на проїжджій частині. Тобто це повинна бути фара, це повинні бути катафоти, знову ж таки не завадити світлоповертаючі якісь елементи на одязі. І, звичайно, дотримуватись правил дорожнього руху – це проїзду перехресть, так само пріоритету проїзду перехресть, ну і так далі. Окрім велосипедистів, у нас ще існує одна проблема – це байкери, які виїжджають на трасу цілими групами, можна сказати так, і влаштовують перегони зазвичай. Чи застосовуються якісь тягнення до таких любителів швидкості, як я їх називаю? Нещодавно ми почали контролювати швидкісний режим, але поки що цей контроль ми здійснюємо виключно на одному відрізку шляху, це міжнародної траси М-01. В місті такий контроль ми не здійснюємо. Це ви маєте на увазі 50 км за годину, відслідкувати отой режим? На трасі він трошки більший, це 90 і 110, якщо дві смуги в одному напрямку і вони розділені між собою клумбою. В місті так, правильно, це 50 км на годину. Стосовно перегонів, їх дуже важко відслідкувати, бо вони збираються в таких місцях і виїжджають на траси таким чином, щоб поліцейські якраз не могли їх відслідкувати. Інколи вони навіть змінюють локації, бо я на одній з таких перегонів спеціально ми виїжджали, була інсайдерська інформація про те, що будуть перегони. Це біля Єкатерининської церкви, під'їзд до міста Чернігів зі сторони міста Києва. Але це були не мотоциклісти, а на автомобілях. То коли дані водії побачили патрульні автомобілі, вони швиденько роз'їхались і десь далі я отримав інформацію, що вони десь передислокувалися, але вже наразі не було можливості з'ясувати, куди вони поїхали. Однозначно треба таку інформацію надавати до патрульної поліції. Є у нас вимірювачі швидкості, будемо реагувати і притягувати до відповідальності. Пане Андрію, Віка вже сказала про 50 км на годину. Наскільки добре можна відслідкувати це переміщення? І ми, в принципі, з вами чудово знаємо, що на більш-менш довгих шматках дороги, навіть в місті, ці норми все рівно не виконуються. Як реагує поліція на це? На жаль, в самому місті на сьогоднішній день контроль швидкісного режиму не здійснюється патрульною поліцією. Але в 19-й і 20-й роки вже є програма розвитку, буде впроваджена автоматична фіксація правопорушень, будуть встановлені на території нашого міста камери, які будуть фіксувати дані порушення. Це і швидкісний режим, і десь порушення стоянки, зупинки транспортних засобів. Тому в подальшому цей напрямок роботи буде взято вже більш пильний контроль, і я думаю, що порядку трошки наведемо, тому що, знову ж таки, повертаючись до того, що в місті будуються нові дороги, а вони спонукають водіїв, нечемних, некультурних водіїв, десь трошки перевищувати швидкість. А ті ж самі мотоциклісти, до речі, на вулиці Рокосовського, багато скарг минулого року надходило, переобладнують свої транспортні засоби і з таким гучним шумом пролітають по вулиці Рокосовського і заважають людям відпочивати. До речі, в плані от шуму, чи контролюється це якимось чином? Бо не тільки по Рокосовського, по проспекту Перемоги також бувають такі моменти. Тільки шляхом огляду, вже коли водія зупинили. Тобто, і якщо цей даний транспортний засіб якимось чином переобладнаний або має технічні несправності, тоді поліцейський має змогу притягнути його до відповідальності. Андрій Анатолійович, я хочу запитати у вас про ці проблемні ділянки в нашому місті, де найчастіше стаються ДТП. Є такі ж у нас, наприклад, дороги, правда? За участі пішоходів. Ну і пішоходів, і водіїв взагалі таке перехрестя, де часто і густо трапляються ДТП. Де такі проблемні ділянки є у нас? Є у нас місця концентрації дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів, наприклад, це вулиця Рокосовського в районі магазину «Електронік». Угу. Там є пішохідний перехід, він не регульований, немає ні світофору. Є там у нас місце концентрації ДТП, ми на нього вже відреагували за допомогою органів місцевого самоврядування. Цей пішохідний перехід освітлений вже. Наразі ми відслідковуємо, чи зменшиться на цьому відрізку шляху кількість дорожньо-транспортних пригод. Також в місцях масового скупчення людей. Є у нас два ринки, є центральний ринок в районі проспекту Перемоги, там, де, до речі, і проходила оця акція. І є у нас ринок Ніва, вулиця Всіхсвятська. Там також постійні порушення пішоходами, вони переходять вулицю в невстановлених місцях. І, відповідно, часто там трапляються дорожньо-транспортні пригоди за участю пішоходів. Якщо брати перехрестя, то якраз там, де так само багато людей, це у нас, і, знаєте, є великий торговий розважальний центр Голівуд, так само там зараз йдуть перемовини щодо реорганізації дорожнього руху, тому що там є у нас місце концентрації ДТП. І є у нас також ще одна з проблемних місць, це Червоний міст, одразу за Червоним мостом по вулиці Шевченка, там також перехрестя. На цьому перехресті є також концентрація дорожньо-транспортних. Тобто досить багато, скажімо так, проблемних ділянок. Так, і там як зі сторони пішоходів, так в принципі автомобілів. Я хочу більше поговорити про водіїв тепер. І от п'яний за кермом. Який передбачений штраф мене цікавить? Там штраф він не один, він різниця, в залежності від того, скільки разів водія вже притягали до адміністративної відповідальності. За перший випадок, якщо його ловлять протягом року, це 10 200 гривень, це штраф. Але кожна санкція передбачає і позбавлення права керування. Угу. В першому випадку це на 1 рік. Якщо він протягом року його ловлять другий раз, він втратить посвідчення водія вже на 3 роки і заплатить 20 400 гривень штрафу. І якщо третій раз його ловлять, це 40 800 гривень штрафу і на 5 років позбавлення права керування. За цей період ви багато спіймали таких? За цей це за які? За 3 роки чи? Ну, з початку року близько 60 водіїв в стані алкогольного сп'яніння ми вже піймали. З них близько 20 водіїв – це в стані наркотичного сп'яніння. А як відрізнити? Ну от я не розумію досі, як патрульні можуть зрозуміти, п'яний за кермом чи він у наркотичному сп'янінні. От ви женетесь за ним, так? Ви бачите, що людина якось неадекватно себе поводить на дорозі. Наскільки я знаю, у вас є інспектори такі, які у них нюх просто на тих людей, які в наркотичному сп'янінні, ви ловили там декілька разів одного і того ж. Були такі випадки у вас, так? Ну, у нас, по-перше, маленьке місто, і нам досить одного разу людину побачити і вже його запам'ятати. По-друге, чесно кажучи, поведінка на дорозі зовсім не означає, або манера водіння автомобіля не означає, що водій під дію якихось препаратів алкогольних або наркотичних. Бо у нас зараз водії по-різному водять. А вже під час спілкування безпосередньо патрульний може виявити ознаки алкогольного або наркотичного сп'яніння. Найбільш розповсюджені для алкогольного сп'яніння – це запах алкоголю з порожнини рота, поведінка, яка не відповідає обстановці. Для наркотичного сп'яніння – це звужені зіниці, та ж сама поведінка. Тобто під час спілкування поліцейський звертає увагу на даного водія і пропонує йому в встановленому законному порядку пройти огляд на стан алкогольного або наркотичного сп'яніння. І тільки вже після огляду можна зробити заключення, що водій або в наркотичному, або в алкогольному сп'янінні. А якщо на відріз відмовляється? Правилом дорожнього руху передбачена відповідальність за відмову. Якщо особа відмовляється, на нього одразу складається протокол за вчинення, відповідно, за те, що він відмовився від проходження. А далі цей протокол направляється в суд, і суд вже приймає рішення. Якщо суд приймає рішення, санкції залишаються ті ж самі, як і керував би він в стані алкогольного сп'яніння. Зараз таке доволі наболіле у нас питання з приводу пасків безпеки. Просто з власного досвіду, часто спілкуючись з різними водіями, одні говорять про те, що треба, щоб обов'язково бути пристібнутими. Інші кажуть, що тільки якщо ти виїжджаєш за межі міста, інші навпаки. навпаки. Треті кажуть, що в таксі можна не пристібуватися. Давайте так розставимо зразу конкретно. Пристібуватись чи ні? Ну, хотів би розпочати з того, що це засоби безпеки. І кожен громадянин повинен розуміти, що це потрібно не патрульному поліцейському, а саме водію. Це його особиста безпека, його пасажирів. Стосовно міста і за містом, це міф. В правилах дорожнього руху не визначена територія, на якій обов'язково пристібатися. Тобто на всій території України діють ці правила. Тобто водій обов'язково повинен пристібнутися. Під час навчальної їзди інструктор має право не пристібатися. Водії таксі не пам'ятаю, але мені здається, що також мають право не пристібатися. Водії маршрутних транспортних засобів і таксі. От нарешті ми, так би мовити, розвіяли цей міф, бо часто стикаються. Тобто, в принципі, якщо людина не хоче, то вона може цього не робити, не пристібатися. Може не пристібатися, але заплатить штраф 51 гривню. 51 гривня. На сьогоднішній день так, 51 гривня штрафу, але на розгляді у Верховній Раді лежить законопроєкт, який вони вже в першому читанні прийняли, і суму штрафу хочуть підняти до 850 гривень. Знову ж таки, я хочу вас повернути до водіїв, які їздять у нас за кермом у наркотичному сп'янінні. У вас була історія, наскільки я знаю, ваші патрульні намагалися зупинити громадянина Білорусі. Що це була за історія? Він був у наркотичному сп'янінні саме, так? Ні, це було алкогольне сп'яніння. У нас таких історій повно, ми можемо про них дуже довго розмовляти. Саме про цей випадок мене цікавить. Так, була у нас... На території міста під час патрулювання надійшла інформація про те, що водій даного автомобіля, можливо, перебуває в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Від небайдужих громадян десь він засвітився. Під час патрулювання поліцейські побачили цей автомобіль, намагалися його зупинити, але водій почав втікати від патрульних, не виконував вимогу про зупинку. Трошки далі від того місця, де ми почали його зупиняти, він все-таки зупинився, але почав робити такі хитрощі, цим інколи користуються наші водії, пересів на пасажирське місце. При тому, що він був в автомобілі один. І в нас працював відеореєстратор, на якому видно, як якийсь силует пересідає з водійського місця на пасажирське. Ну, відповідно, тобто їхав за кермом в цей момент, напевно, бабайка. Автомобіль їхав сам, так? Так, і вже під час спілкування даний громадянин прийшов в тест на місці за допомогою алкотестера Драгер, в його крові виявили алкоголь. Про відеореєстратора. Ви говорите про те, що є програма, про те, що будуть у нас стояти спеціальні датчики, де будуть відслідковувати правила дорожнього руху. Зараз, ну, мабуть, в кожному другому автомобілі стоїть відеореєстратор. Якщо людина небайдужа, побачила і засняла, як інша людина порушує правила. Чи може вона звернутися до вас і передати ці дані? Так, є такі випадки, до речі, коли звертаються люди. Є тільки одна перепона. Це законодавцем чітко визначено, що за дані порушення правил дорожнього руху притягається особа, яка керувала транспортним засобом, а не власник автомобіля. Тому, коли на відеореєстраторі заснято, що даний автомобіль проїхав перехрестя на червоний сигнал світофора, але неможливо встановити, хто сидів за кермом. Набагато простіше, якщо це водій якогось підприємства. У них є відповідальні особи, вони закріплені за транспортними засобами. Ну, наприклад, водій маршрутних транспортних засобів. Ми неодноразово вже отримували скарги з підтверджуючими документами, це відеодокази, на основі яких ми давали запит на директора комунального підприємства або приватного підприємства, який нам надавав відповідь, що в цей час за даним транспортним засобом був такий-то водій, і, відповідно, ми його викликали для розгляду справи і притягали до адміністративної відповідальності. З цим простіше. В подальшому є у нас вже ряд змін стосовно правил зупинки і стоянки транспортних засобів. І там вже прописана норма в законі, що за порушення правил зупинки і стоянки притягається особа, власник транспортного засобу. Тобто там уже буде простіше. Якщо ти передаєш кому-то транспорт, і це, до речі, також стосується і автоматичної фіксації правопорушень, якраз за допомогою цих камер. Тобто, якщо ти даєш комусь транспортний засіб, ти береш на себе відповідальність, якщо на нього буде, якщо він порушить правила дорожнього руху, вже він, власник транспортного засобу, повинен доказувати, що не він був за кермом, а хтось інший. Тобто він повинен надавати, вже буде в суді, докази для того, щоб оскаржити дане рішення. Це цікаво. І, можливо, в принципі, це правильно. Ми взагалі, в принципі, дякуємо вам за ці відповіді. А тепер, якщо можна, питання трохи не за темою. Всіх наших гостей цього тижня ми будемо запитувати от про що. Наближається Великдень. У нас там заплановано одразу декілька вихідних днів. Як збираєтесь їх провести? Я особисто? Так. Чесно кажучи, ще навіть не планував, але я знаю, що... Та не тільки я знаю, всі поліцейські знають, що всі свята ми проводимо на службі, забезпечуємо правопорядок для того, щоб наші містяни спокійно провели ці вихідні, а ми відпочиваємо в інші свята. Але якщо вдасться і вийде, залюбки відвідую родину в рідному місті Кременчук. А на Великдень, там, на Новий рік, наскільки часто трапляються там різні надзвичайні ситуації, там на дорогах і так далі? На Новий рік, наприклад. Як пройшов Новий рік у вас? Кожне свято, воно по-своєму якесь індивідуальне. Ну, наприклад, Новий рік. В Новий рік самі, скажімо так, надзвичайні ситуації вже відбуваються після першої-другої години. До цього часу хтось готується, хтось вже підготувався, або хтось спить, салати нарізають. О 12-й годині святковий салют, випивають, і вже після першої починається ялинка, концерти. І, звичайно, там, де місця масового скупчення людей, зазвичай бувають якісь, можливо, сутички. Ну і, в принципі, в квартирах, в будинках також люди вже на підпитку починають доказувати або розказувати людині, що він про неї думав за попередній рік, до якого висновку прийшов. Тоді викликається поліція, приїжджає, стає свідком сімейних таких розбірок, скажімо. Так, але цей Новий рік у нас, в принципі, ми зустріли його без надзвичайних подій особливо. Як на Новий рік ви чергуєте? В принципі, по місту їздите, так? І на Пасху, я знаю, що ви в храмах, ваші патрульні поліцейські, вони спостерігають над тим, аби люди нормально себе поводили. Буде ж чергування нічне? Буде чергування. По всіх храмах міста? Так, чергувати будуть не тільки патрульні поліцейські, а вся поліція міста і області. Ми між собою розподіляємо всі наші храми і забезпечуємо як безпеку дорожнього руху, якщо ми розуміємо, що це буде багато прихожан і буде багато скупчення транспортних засобів. І так само забезпечуємо правопорядок. Можливо, комусь буде просто допомога необхідна. Так само з нами чергують і ДСНС, і медична допомога. Будемо сподіватися, що надзвичайних ситуацій у нас таки не трапиться. У тебе ще є одне питання? Так, у мене є питання, оскільки у нас 21 квітня, наскільки ми всі знаємо, ми обираємо президента, другий тур. Ви також будете задіяні, буде чергування посилене у вас, так? Скільки працівників патрульної поліції буде виходити на чергування? З 18 квітня ми вже переходимо на посилений варіант службової діяльності, на забезпечення правопорядку на дільницях безпосередньо і на забезпеченні охорони бюлетеней від нашого управління заступає 100 поліцейських. Також додатково передбачені резерви, є у нас рота тактико-оперативного реагування, це силова підтримка наших, 36 поліцейських будуть знаходитись в резерві і позмінно також чергувати. Майже всі сили стягуємо, всі працюємо в інтенсивному такому режимі для того, щоб наші громадяни могли спокійно проголосувати. Пане Андрію, ви настільки конкретно так це все розказуєте, що я впевнений, що так воно в принципі буде, як і в день виборів, так і під час свят. Ми хочемо вам подякувати, що ви відповіли на наші питання. Бажаємо вам все-таки вирватися хоча б 1-2 дні, відпочити і з'їздити додому. Ми нагадуємо, що сьогодні у нас в гостях був начальник управління патрульної поліції Чернігівської області Андрій Думич.